вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині виявили 12 нових випадків COVID-19. Майже всі, хто підхопив недугу, контактували із хворими. Продовольчі ринки Дніпра поки працюють у звичайному режимі, але в найближчі два дні можуть теж закритися на карантин. На Дніпропетровщині під час пожежі постраждала дитина. У 7-річної дівчинки опіки тіла 60%. Чотирилапі охоронці правопорядку. Минулого року службові собаки обласного кінологічного центру допомогли поліції розкрити майже 1000 злочинів. Про це та інше більш детально. Плюс 12. На Дніпропетровщині виявили 12 нових випадків COVID-19. Захворілі – мешканці Дніпра, Першотравенська та Синельниківського району. Серед інфікованих – двоє підлітків. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині вже перевірили 132 людини з підозрами на коронавірус. Майже всі, хто підхопив недугу, раніше контактували з хворими. Крім того, відсьогодні ПЛР-тести на коронавірус робитимуть усім пацієнтам із пневмонією. Нині на Дніпропетровщині 26 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Четверо людей вже одужали. Сьогодні ми плануємо провести 65 исследований, однако эта цифра, она постоянно меняется. Мы будем увеличивать количество обследуемых людей, которые находятся в самоизоляции, руководствуясь теми списками, которые у нас на сегодняшний день составили. Проводятся исследования всех, кто имеет пневмонии, вот, для того, чтобы четко понимать, с чем пневмония связана. Протистояти COVID-19. Антикоронавірусний фронт розгортає Кам'янське. У випадку зараження інфікованих будуть лікувати в 7-й міській лікарні. Вона – одна з 18 госпітальних баз, які створені на Дніпропетровщині. Ось ця лікарня Кам'янського, 7-ма міська, прийматиме хворих на COVID-19. В інфекційному відділенні вже обладнали 30 окремих боксів. До середини квітня мають завершити ремонт і другого крила будівлі. На сьогодні в медзакладі 15 апаратів штучної вентиляції легень. У планах придбати ще декілька. На протиепідемічні заходи з міського бюджету вже виділили 13,5 мільйонів гривень. За потреби суму збільшать. Ми сьогодні передали для наших врачів захисні костюми, респіратори, дезінфіціюючі средства, передали також сюди. Сюда необходимы экспресс-тесты. Делается все необходимое для того, чтобы мы могли встретить этот вирус. Но, конечно же, каждый день, я думаю, каждый из нас, и я в том числе молю Бога для того, чтобы все-таки эта болезнь обошла нас стороной, но мы должны быть к этому готовы. Експрес-тести, антисептичні засоби, захисні маски, костюми. Усе, що вкрай необхідно в боротьбі з коронавірусом, для медзакладу закуповують не тільки місцевим коштом. Допомагають волонтери та соціально відповідальний бізнес. Хотел бы обратиться также к другим бизнесменам в городе, чтобы тоже присоединялись и, так сказать, тоже могли бы оказать какую-то посильную помощь. Нам сейчас всем важно объединиться. Сегодня во всем мире идет движение «Поможем медику, и они помогут нам». За інформацією управління охорони здоров'я Кам'янського, у місті не зафіксовано жодного випадку коронавірусу. На Дніпропетровщині зараз зареєстровано 26. Четверо людей вже одужали. У регіоні загалом визначено 18 госпітальних баз, де лікуватимуть пацієнтів з COVID-19. Серед критеріїв, за якими обирали медустанови – оснащення, наявність висококваліфікованого персоналу та можливість швидкої доставки до реанімації. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Усі види державної соціальної допомоги, пільг і субсидій проводять вчасно, кажуть в міському управлінні соцзахисту. Через карантин строки виплат подовжили автоматично. Надавати додаткових заяв та документів не треба. Потім у разі необхідності зроблять перерахунок. А соціальні працівники продовжують опікуватися найбільш вразливою категорією населення Дніпра – літніми та самотніми людьми. Доставляють їм додому безкоштовні продуктові набори, допомагають поратися по господарству, ходять до магазинів і аптек. Социальные работники оказывают целый спектр услуг. Ведение домашнего господарства, полностью ведение их документов, закупка продуктов, прибирание в доме, приготовление ежи. Для человека, если это лежачий, там входит и мытье ему головы, и вместе они что-то стирают, делают, представляют его интересы. Транспорт у Дніпрі теж на карантині.
Сьогодні в місті працюють 32 маршрути громадського транспорту – 9 трамвайних, 11 тролейбусних та 12 автобусних. Скористатися транспортом можуть лише працівники організацій та установ, які забезпечують життєдіяльність міста. Вхід тільки за спеціальними перепустками та виключно у засобах індивідуального захисту. Захисна маска, рукавички та спеціальний квиток. Вже майже два тижні у Дніпрі без цих речей двері тролейбусів, трамваїв та автобусів для пасажирів не відчиняються. Їздити у громадському транспорті мають право рятувальники, поліцейські, медики, працівники аптек, продуктових магазинів та хлібозаводів. Ті люди, які забезпечують нормальне життя міста. Водитель, або якщо є і у нас така можливість, ми до сих пор використовуємо кондукторів, які допомагають водителям, вони на вході перевіряють. Спеціальний білет при наличі документа, удостоверяющего личность. Это может быть права, паспорт, пропуск. При наличі средств защиты, маски, перчатки, человек запускается в салон подвижного состава. Проїзд у транспорті для дніпрян, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури і мають спецперепустку, безкоштовний. Роботу транспортників оплачують з міського бюджету, але салон не заповнюють по самі вінця. Ну, сидячі займаємо, щоб сидячі були, не стався повністю зайняти. Один вийшов, допустим, одного запускаємо, два вийшло, на слідчі салонки двох запускаємо. Загалом у місті зараз працюють 32 маршрути громадського транспорту. 9 трамвайних, 11 тролейбусних та 12 автобусних. Це небагато, тож аби городяни могли вчасно дістатися робочих місць, кількість одиниць транспорту збільшили. І на зупинках великих черг переважно немає. Задоволені роботою в режимі карантину і водії. Кажуть, працювати стало легше і спокійніше. Не треба гроші брати, люди їдуть безплатно. Водителі, чесно, з самого початку були, звісно, якісь там курйозна ситуація. І зараз намагаються пройти без документів, але ми за цим строго слідимо. На сьогодні в місті видали майже 100 тисяч спеціальних квитків. Заяви на отримання перепусток надходять і досі, кажуть у департаменті транспорту міськради. А паралельно з видачою спецперепусток поліція моніторить дотримання правил проїзду під час карантину. За порушення – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Працівники патрульної поліції подекуди зупиняють транспортні засоби, то проводять перевірку всередині транспортного засобу, в салонах автобусів та тролейбусів, трамваїв, на предмет того, чи дійсно ця людина може проїжджати у спеціальному транспорті. У спеціальному режимі громадський транспорт Дніпра працюватиме до кінця загальнонаціонального карантину. Попередньо – до 24 квітня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Поки що працюють. Попри карантин, продовольчі ринки Дніпра поки працюють у звичайному режимі. Щоправда, мають дотримуватися певних умов та обмежень. Продавці у масках і рукавичках, відстань між торгівцями та покупцями – до 2 метрів. Продавці жаліються, хоч і працюють, однак попит впав і дохід помітно знизився. Знімальна група «Відкритого» проїхалася містом і побачила, у яких умовах працюють харчові ринки. На годиннику 10 ранку. На ринку Калинівському і продавців, і покупців – обмаль. Зазвичай тут не протовпишся. Карантин карти сплутав. Людей нету, бачиш. Везде зараз плохо. Народу нету. Всі ми чекаємо, нікого нету. Не знаю, скільки дні буде продовжувати. Ціни повисились, людей менше. Ну, в принципі, бабушек більше стало чомусь в умовах карантину. В таких умовах тільки потрібно захищатися. На роботі ще і захисні шлеми у нас. Треба придержуватися карантину в будь-якому випадку. У м'ясному павільйоні покупців і того менше. Продавчиня Любов бідкається. Під час карантину купівельна спроможність споживачів знизилася майже на 70%. Ну, покупаю, так. Зустрічаюся, що ж, покупаюся. Тільки спрос упав на 70%. Так, чуть менше. Ну, все одно люди, які знають товар, знають, то вони і беруть. Звичайно, я все покупаю. 2-3 рази в місяць обов'язково. Я все тут беру. На ринку дотримуються деяких норм. Зокрема, між продавцями і покупцями витримують дистанцію 1,5-2 метри. На прилавку – антисептичні засоби. Це неудобно, але ми нічого з цим зробити не можемо, тому що, скажімо, Кабінет міністрів так вирішив. Тому соблюдають, стараються соблюдати норми всі, які, скажімо, по закону прийняли.
Но для покупателя это неудобно, потому что площадь, может быть, какого-то магазина не позволяет там на 1,5 метра находиться. То есть люди ожидают на улицах. Найбільший ринок у Дніпрі – Озерка, також практично порожній. Тут кожен продавець в захисних масках і рукавичках. Єдине, на що скаржаться – торгівля скоротилася. Обезпечені всім. Защитні маски, перчатки, антисептики є. Перчатки для покупателей, все есть. Работаем каждый день, чуть меньше часов работаем, но просто тяжело людям к нам добираться, покупателям. Знаете, стараемся не паниковать, никогда не паниковали. Как скуплялись, так и скупляемся. Запасов не делаем, так что у нас все в порядке. На центральному ринку також намагаються тримати безпечну дистанцію. А від сьогодні набуло чинності ще одне обмеження. Входити всередину можна лише в масці. Є у нас пост дезінфекторний. Или посты дезинфекторные, которыми люди пользуются, скажем, дезинфекторами. Проводятся на территории рынка постоянные дезинфекции 3 раза в день. Моются прилавки, полы, стены, все моется, можно сказать, как генеральная уборка. А ось на ринку, що в житловому масиві Перемога, ситуація протилежна. Власники торгових точок і продавці карантинні правила відверто ігнорують. Маски і перчатки вдягли, коли побачили камеру. Дотримуємося. А чого не в масці? В масці це є такі... Тільки зняла, не можна дихати. Дихнути не можна в цій масці. За дотриманням правил на харчових ринках стежить поліція. За порушення – штраф від 17 тисяч гривень. Якщо порушення умов карантину будуть фіксуватися і надалі, МОЗ заборонить роботи всіх ринків без винятку. Главний санепідемврач України сказав, що, скоріше всього, в течение 2 днів будет рассмотрен вопрос о закрытии всех рынков и продовольственных тоже. У Дніпрі ринки, де торгують непродовольчими товарами, закриті на карантин. Але тим, на яких продають автозапчастини, дозволено працювати відповідно до постанови Кабміну. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Радники та наставники. За 2 роки шкільні поліцейські завоювали довіру та прихильність учнів дніпровських шкіл. Дніпро – перше місто в Україні, де започаткували проєкт «Шкільні офіцери поліції». Його мета – створити безпечне середовище для дітей у навчальних закладах та профілактика правопорушень. До карантину 12 шкільних офіцерів щодня проводили у школах по декілька лекцій. Тематика – від правил дорожнього руху до навичок мирного врегулювання конфліктів. У поліції кажуть, діти стали більш зібраними і відповідальними. А найприємніше – дослухаються і приходять за порадами. Щоб не втрачати зв'язок із шкільною спільнотою через карантин, правоохоронці створили телеграм-канал. Відповідають там на всі запитання. Шкільний офіцер поліції – це радник, це друг, це в якомусь сенсі наставник для дітей. Ми помітили, що для нас дуже важливо, діти більше довіряють поліції. Діти можуть звернутися з такими питаннями, на які не завжди може дати відповідь вчитель, або вони не можуть задати це запитання батькам. І вони розуміють, що поліцейський щиро дасть певну пораду, що для дітей також дуже важливо. На Дніпропетровщині під час пожежі сильно постраждала дитина. У 7-річної дівчинки опіки тіла 60%. Займання сталося у приватному будинку в селі Миролюбівка Новомосковського району. Спершу постраждалу доправили до районної лікарні, а потім перевезли до обласної реанімації. Дівчинці вже провели 2 операції, однак її стан все одно важкий. Деталі у сюжеті. 7-річна Даринка зараз у реанімації обласної дитячої лікарні. Вона потрапила сюди у шоковому стані та з численними опіками. Обгоріли 65% тіла. Ті ж тканини, що згоріли, вони всмоктуються до крові і викликають отруєння всього організму. Це якщо простими словами казати. Тому в неї страждають усі внутрішні органи. Стан її продовжує залишатись вкрай важким, загрозливим для життя. Пожежа сталася у житловому будинку, де дівчинка живе разом з батьками та молодшим братом. Перший, хто відреагував на займання, сусід Леонід. Розповідає, все сталося 7:00 вечора. Матері вдома не було. Я побіжав туди до сусідів. В це час прийшла мать цієї дівчинки і відкрила ключом двері. Ми підбіжали туди всі, прибіжала моя жена, мать відкрила двері з ключом і перша вийшла дівчинка, яка була повністю обпалена. На ній всі речі просто димилися. Тобто верхня кофточка вже повністю була згорівша.
Двох маленьких дітей залишила вдома мати. Жінка розповідає, покинула сина й доньку лише на годину. У мене моїх близьких родственників нету. Муж знаходився в Дніпропетровську на заробітках, там на проживання, так як запретили міжгородний проїзд, а ми знаходилися в селі Миролюбовка, це на Московський район. Їздити туди абсолютно нечим, і він уїхав. Я, так як він мені ще нічого не переводив, я стала з дітками одна, і щоб хоч щось заробити, я пішла на подработку. Да. Як сталося займання, вона дізналась лише наступного дня від 5-річного сина. На щастя, він не постраждав. Діло в тому, що перший день не вийшло Артурчика спросити, що случилось. На другий день він підійшов, сам сказав, говорить, мама, ми з Дашою гралися. Я нечайно толкнула, вона упала на печку, на ній, говорить, загорілася одежда. Маленькій Даринці зробили вже дві операції, попереду, можливо, ще з десяток. Наразі вона знаходиться у медикаментозній комі. Щодня на підтримку її життєдіяльності потрібно від 4 до 10 тисяч гривень. Зараз сусіди разом з благодійним фондом збирають кошти, щоб допомогти її родині. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вартові правопорядку. Вони відчувають наркотики і вибухові речовини на відстані кілометра. А ще працюють рятівниками і розвідниками. Службові собаки – незамінні помічники правоохоронців. Результат спільної роботи поліцейського кінолога і службового пса – сотні врятованих життів та тисячі затриманих зловмисників. Цими днями кінологічна служба МВС України святкує 25-річчя. Як чотирилапі напарники допомагають правоохоронцям Дніпра розкривати злочини, дізнавалися наші журналісти. Ближче. Хорошо. Сидіть. Хорошо. Стоять. Німецька вівчарка Джессі по команді виконує всі накази і слухняно подає лапу своєму наставникові. На службі у Дніпровському кінологічному центрі вона вже 5-й рік. За цей час Джессі встигла здобути славу надійного захисника правопорядку. Успіх Союзу кінолог-собака у повному взаєморозумінні, говорять поліціянти. З Джессі ми вже 5 років працюємо. Значит, она специализируется по розыскной деятельности, выезжает в частности это кражи, грабежи, убийства. Когда ты подходишь к работе с ней, надо, то есть, чтобы настроение всегда было, чтобы она чувствовала тоже. Тогда она дает свою, и результат хороший появляется. Чотирилапі друзі людини служать поліції багато років. Зараз у Дніпровському кінологічному центрі 35 службових собак. У вольєрах лабрадори, кокер-спанієлі, різеншнауцери, бельгійські і німецькі вівчарки. Правоохоронці кажуть, більш універсального напарника, аніж собака, немає. Лабрадор на прізвисько Кая миттєво розшукає зброю і наркотичні речовини у машині. А бельгійська вівчарка Біс спеціалізується на затриманні злочинців. Минулого року службові собаки допомогли розкрити у Дніпрі 900 злочинів. У нас різні такі направлення є, як розисна служба, діяльність собаки. Собаки є спеціалізація з пошуку взрывчатых веществ, пошуку наркотических веществ. Также у нас присутствуют на питомнике собаки с поиска трупного запаха. То есть они все вот так вот эти ветви различаются. И за каждым кинологом собака закреплена. Аби навчити собаку, потрібно в середньому десь півроку. Службовий пес має володіти багатьма навичками. Швидко долати смугу перешкод, не лякатися пострілів, вміти захистити свого господаря і затримати злочинця. В Дніпровському центрі 20 кінологів. Їх день розписаний погодинно. Прогулянка з вихованцем, годування, вичісування і, звісно, спеціальні тренування. Ми приходимо, все починається, понятно, кінолог переодівається, все йде, вигул собаки. То есть минут 20. Потом потихоньку уже, допустим, к определенному элементу приступаем. Если это взять следовая работа, значит, просим помощника, чтобы он протоптал след. Делаем закладки, выдерживается время, то есть запахом. И так же самое, как на ручной кладе, на машинах, в помещении, то есть отрабатывается. И где-то вот так вот каждый день усложнения даем, то есть, и результат получает. Выезжать на тревожные сигналы доводится майже щодня. Без кинологов и службовых собак не обходится жодна надзвичайна подія. Поліцейські говорять, с чотирилапами не страшно йти в будь-яку пригоду. Пес завжди прикриє спину і ніколи не зрадить, як і годиться справжньому бойовому другу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Театр вдома. Тепер улюблені театральні вистави можна переглядати онлайн. Так Дніпровський театр Шевченка вирішив підтримати своїх прихильників і допомогти їм не нудьгувати на карантині. Театрали запропонували свої найкращі архівні вистави. «Марія Стюарт», «Вісім люблячих жінок», «Конкурс або вояж до Сінгапуру», «Старомодна комедія», «Наполеон» і «Корсиканка». Пісня про коронавірус. У Дніпрі двоє молодих людей написали музичну композицію, присвячену хворобі, що шириться світом. Авторка слів Анастасія розповідає, її надихнули люди, які порушують правила карантину, наражаючи на небезпеку інших. Музику до пісні написав її чоловік Андрій. Співанкою пара хоче достукатися до тих, хто нехтує карантинними обмеженнями. Якщо в місті твоїм карантин, знай, це час рахувати скотин. Знай, це час рахувати скотин. Ти скотина, такий не один. Аграрії вже в полі. Карантин не став їм на заваді. Бо ж посівні роботи ніхто не скасовував. І треба дбати про продовольчу безпеку країни. Експерти кажуть, озимі культури знаходяться в задовільному і доброму стані. На Дніпропетровщині зараз тільки 5% слабких полів. Дещо гірша ситуація хіба що по ріпаку. Але загалом область виходить на досить непогані показники по посівній 2020 року. Враховуючи, що селяни зазвичай запасаються як і добрами, так і насінням, і, в принципі, враховуючи те, що посівна кампанія вже триває понад місяць, тобто не можна сказати, що значно як щось змінилось. В принципі, ми трошки запізнюємося в порівнянні з минулим роком з посівами, але йдемо все одно доволі таки непогано. 7 квітня православні християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Наші предки говорили – пташка гнізда не в'є, дівчина коси не плете. Саме від цього дня починалися сільськогосподарські роботи. А ще в цей день не можна працювати. Люди відвідують храми, дотримуючись правил карантину, та готуються до великодніх свят. В одному із будинків, де перебувала тоді Пресвята Богородиця, до неї з'явився ангел зі словами «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінами і благословенний плід утроби твоєї». Це той момент, якого чекало тодішнє людство. До Пресвятої Богородиці з'явився архангел Гавриїл з благою вісткою про те, що вона народить сина. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.